Very good. Ale jeszcze raz przychodzą do Langra. Обручнику святому Йосифу. Дуже важкий час переживала свята церква римокатолицька, греко-католицька після війни. З цього костела не залишилося ще ніщо. Сьогодні на цьому місці є фігура Ісуса, серце Ісусового. Ми сьогодні хочемо дякувати Богу за цей великий дар свого храму. Дуже далека дорога до цього сьогоднішнього дня. Я хочу віддати в якийсь спосіб пошану і вдячність тим всім, які Бог поставив нам на цій дорозі. Дуже тішуся, що є тут з нами присутній єпископ Андрій Єрш, який є ординарієм нашого настоятеля отця Войчеха, що був до нас з діцезії Тарновській, щоб розділити з нами цю радість. А минулого тижні відвідував всіх своїх священників, які працюють в нашій архідіцезі. І це дуже йому, за це дуже дякую. А дякую передусім, можна сказати, також за дар цієї святині, бо більшість спонсорів є з його дієцезії. Можна сказати, що його дієцезія, дієцезія Тарновська, побудувала цей костел. Ми дуже йому вдячні. Не було в цьому лише сентиментальне згадування минулого, коли в цьому місті була римсько-католицька святиня, і тут працювали священники, душпастери. Це не тільки повернення до історії, але передусім потреба і прагнення людей. Голос цей походив не тільки від мешканців Морщини, але й від вірних з усієї України, які вибирають це місце і приїжджають сюди зміцнити своє тіло і повернути здоров'я. Крім цього прагнення, яке реалізувалося в санаторіях, люди прагнули іншого місця. Такого, яке могло б зміцнити духа. Thank you.
światło Chrystusa, aby wszystkie ludy osiągnęły poznanie prawdy. Як до джерела і зачерпнути з нього ті благодаті.